З другої спроби у прифронтовому Маріуполі, таки відбулися вибори мера і депутатів міської ради, готувалися до провокацій, тому порядок у місті пильнувала сила на правоохоронців, але все минуло спокійно. Хто переміг, знає Андрій Поштів. Прифронтовий Маріуполь у день виборів охороняли особливо ретельно. Вулиці патрулювала спецтехніка та 1500 озброєних силовиків. Все спокійно. Через негоду виборці йшли неохоче, скаржаться у виборчій комісії. Зрештою, проголосувала лише третина маріупільців. Більшість із них – пенсіонери. Виборці кажуть, інформації про кандидатів було дуже мало. Раніше були ті, їхні хоча б, що вони обіцяють, де це, де ті стенди. Та більшість і без того давно вже визначилася. Ми давно определились, за кого голосувати. Місцеву владу цьогоріч маріупільці обирають із другої спроби. Вибори 25 жовтня були зірвані у переддень голосування. Місцевий тервиборчком не прийняв бюлетенів, виготовлених у приватній друкарні, бо частина з них виявилася не запакована, а в окремих примірниках надрукували кілька разів ту саму партію. Представники кількох поліцил одразу заявили про підготовку фальсифікації і викликали правоохоронців. Провіряєте бюлетені. Актом зафіксуйте, скільки количество актом заставляйте акт. У нових бюлетенях із другої спроби маріупільці з-поміж 22 кандидатів обирали собі мера. Цього разу спостерігачі констатують, суттєвих порушень не було. Такі мелкі, вони ніякої міри не впливають на вибори. Все в порядку. За попередніми даними екзит-полів, понад 70% виборців підтримали самовисуванця Вадима Бойченка. Майбутній мер Маріуполя – директор із персоналу медкомбінату імені Ілліча. У міськраду ж проходить лише дві партії. 66% голосів виборців здобув опозиційний блок та партія «Сила людей» із 10% підтримки. Решта прохідного бар'єру не подолали. Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ.